Африканська чума свиней вже дісталася й до Сваляви. Інфекцію виявили тиждень тому на приватному фермерському господарстві. Ветеринари кажуть, найімовірніше потрапив вірус на ферму через комбікорм, який власник купив за досить привабливою ціною у невідомої особи. 20-го числа було вимушено забито одного хряка, кнура, плідника і дві свиноматки. Було відібрано матеріал, відправлено у Львівську зональну територіальну лабораторію державної ветеринарної медицини, де встановлено діагноз африканська чума свиней. Встановити правильний діагноз лише за клінічними ознаками було досить складно. Для симптоматики африканської чуми свиней взагалі були відсутні признаки на дане захворювання. Температура взагалі була у межах норми. І наш лікар проводив симптоматичне лікування. Відказ від корму. Ну, свині поводилися не як поводяться при клініці африканської чуми свиней. І лише лабораторна діагностика підтвердила, що там є захворювання на африканську чуму. Після встановлення точного діагнозу усіх свиней в господарстві вилучили, знищили безкровним методом та спалили. Мова йде про більше 120 голів. На теперішній час проводиться є зона захисту, яка складає 3 кілометри від епіцентру виникнення захворювання, і зона нагляду, яка складає 10 кілометрів від зовнішнього периметру зони захисту. Всього складає від фермерського господарства 13 кілометрів. У зону спостереження попали 6 населених пунктів нашого району та місто Свалява. Попало село Голубиноє, село Солочин, село Сусково, Пасіка, Неліпіно, Черник і Стройно. Нині фахівці постійно моніторять ситуацію, дають рекомендації населенню щодо заходів профілактики цього інфекційного захворювання. От власне господарства вже підраховує збитки. Каже, через африканську чуму свиней втратив більше півмільйона гривень. Я не знав, надіюся на компенсацію якусь. Є закладено міністерством, що то, ну, компенсація має бути. Робимо, пораємо хазяйство, ну, ферму, все чистимо, моємо, дезінфекціюємо і чекаємо на якусь підтримку держави, бо я міг далі запустити худобу, бо, ну, мене двоє дітей, я тим жию. 20 тисяч доларів – то мінімально я втратив, бо так я собі все встановив, що я маю. Чи вдасться відродити ферму – питання поки відкрите. Для цього потрібні час та немалі кошти.